Незрозумілий конфлікт продавщиці супермаркету та пенсіонерки на Єврейській закінчився падінням останньої. На кадрах, які з'явилися у телеграм-каналах, видно, як жінки сваряться на вулиці, обмінюючись тусанами. Ймовірно, молодша суперниця не хотіла надовго залишати своє робоче місце та вирішила завершити бій достроково. Один поштовх і пенсіонерка у нокдауні. Чим завершилася історія, невідомо, як і стан літньої жінки.